Так, ми повертаємося до нашого бадьорого ранкового ефіру. Сьогодні будемо говорити про те, що анонсували будівництво мостів, портів. Ну і взагалі, що буде далі, нам розкаже політичний та економічний експерт Юрій Гавриленко. Доброго ранку, Юрій. Гаврилечко, перепрошую. Так. Ну, Володимир Олександрович зробив гучну заяву. Мости будуть на третьому форумі Україна-30. На третьому форумі Україна-30. Так, саме так. Мости будуть будувати, порти будуть, каденція портів. Дороги, навіть парки, дороги будуть добудовувати. Все, що стосується інфраструктури. Ну, дороги і мости – це ще не вся інфраструктура. І, відповідно, давайте трохи згадаємо. Да? Його проєкт, от президентський проєкт «Велике будівництво», спочатку ну, переважно більшість експертів заявляла як суто передвиборчий, правда? Вибори закінчилися, проєкт продовжився. І, відповідно, за минулий рік у нас було відновлено, реконструйовано і побудовано десь 6,5 тисяч кілометрів доріг. Принаймні, за таку їх довжину «Укравтодор» відписався, що це було зроблено. Ну, якщо подивитися на те, чи дійсно так, чи ні, можна, по-перше, проїхати, ну, от як на мене, є дві траси, періодично користуюся, да, це Київ-Черкаси, да, і Київ-Львів. Зміни дуже суттєві. Тобто там дорога стала настільки якісною, що можна добратися ну, принаймні, майже якщо, там, два роки тому до Черкас можна було дістатися десь години за 4, а зараз десь за 2,5. Тобто, все-таки вони ті ділянки добудували там на під'їзді до Черкас, коли... Да, різниця є. Щодо мостів, то, знов-таки, за звітом «Укравтодору», 216 мостів було реконструйовано, відновлено минулого року. Розпочалося будівництво таких, ну, продовжилося будівництво довгобудів, наприклад, місто Запоріжжя, ділянка через Старий Днепр вже побудована, зараз вона пішла далі. Один з найбільших плавучих кранів в Європі зараз в Запорізькій області працює. І на наступний рік, наскільки я зрозумів з презентації, заплановано відновлення побудову там, майже 250 мостів. Щодо доріг, то ті ж самі 6,5 тисяч кілометрів да, заплановано, ну, принаймні, щодо фінансування центрального бюджету, да, ці кошти мають бути. Да. Дивіться, у заяві було анонсовано, що 6,5, в принципі, вони вже відремонтовані, та 2,5 місцевих, 2,5 тисячі кілометрів місцевих доріг теж. Це з них місцевих. А, і, тобто це включено. Це включно. І 4 тисячі загальнодержавного значення. Цього року має бути трохи змінена ситуація. 4,5 тисячі кілометрів загальнодержавних і 2 тисячі місцевих. Хоча тут є ще одна дотична проблема, оскільки в нас фактично завершилася реформа децентралізації минулого року, то відповідно значна частина видатків на інфраструктурні проекти і на утримання інфраструктури, зокрема інженерної структури міст, переходить майже повністю на громади. На міста. На міста. Відповідно, чи вистачить коштів місцевих громад на утримання, там, добудову, реконструкцію, важко сказати. От Київ, він має профіцитний бюджет. Тому тут все залежить від того, як себе будуть поводити керівництво міста, буде щось робити чи ні. А ось там, де коштів не вистачає. Як на мене, нашим народним депутатам варто все ж таки зібратися і змінити 64 статтю Бюджетного кодексу і віддати на місця 100% податку з доходів фізичних осіб. 2015 року, ще за часів урядування Яценюка, ця стаття була змінена. І з місцевих бюджетів кошти були переведені до центрального бюджету. Зараз на місця потрапляє лише 60% від цього податку, а в Києві ще менше – 40%. Так. Відповідно, для того, щоб місцеві бюджети були спроможні виконати той новий функціонал по видатках, який реформа децентралізації покладає на них, в них мають бути гроші. Відповідно, це або нові податки, що, як на мене, неприйнятно, або перерозподіл вже існуєш. Ну от зараз, на даний момент, виходячи з цієї ситуації, яка зараз, гроші є на місцях?
на утримання і побудову інфраструктури навряд чи. І відповідно, от саме поки що велике будівництво, як центральний проєкт, який фінансується з державного бюджету, от на нього гроші є, і ну, принаймні те, що є за планом, воно так чи інакше буде фінансуватися. А ось чи зможуть зробити якісь свої дотичні проєкти місцева влада? На цей рік важко сказати. От якщо ми говоримо те, що анонсував президент, ремонт об'їзної навколо Києва дороги, так? Вона за який кошт буде? За місцевий, столичний або за державний? Наскільки я знаю, цей проєкт зараз знаходиться на стадії техніко-економічного обґрунтування. Він вже існує як проєкт не перший рік. Давайте дочекаємося, допоки буде ТЕО. А потім подивимося, як це буде. Бо допоки його немає. Тобто спочатку має бути уся документація, підрахунок? Перш ніж сказати, за рахунок чого буде щось фінансуватися, потрібно з'ясувати, а скільки потрібно коштів. Бо якщо невідомо, скільки коштів, ну як можна сказати, де взяти гроші? Дивіться, Україна отримала купу критики від МВФ, так, за того, що корупція і ще багато чого. Корупція – це у нас, в принципі, національне свято і національна традиція. Ми без МВФ зможемо за 3 роки побудувати те, що анонсував президент? А до чого тут МВФ? Ну, вони ж нам дають транші певні фінансові. Ні, слухайте, МВФ нікому вже років 50 грошей не дає. Це міфологія. МВФ дає доступ до внутрішньої квазівалюти, яку імітує сам МВФ. Тобто так званих спеціальних прав запозичення. Special joint rights. Які можна певним чином перевести в гроші, проте їх неможливо використати ні для чого, окрім як для збалансування бюджету. Ці кошти ніколи в житті не потрапляють в реальну економіку. Я зрозумів. Я дуже вдячний, тому що в мене, бачите, в мене була прогалина з цього приводу. Я дуже вдячний, що ви пояснили. Тепер у мене все стало на своїй місці. Більше того, давайте згадаємо. МВФ з'явився 1944 року. І зовсім не для того, щоб хтось щось будував чи відновлював всередині країни. Завдання МВФ було забезпечити післявоєнні країни коштами на закупівлю технологій і товарів за кордоном. Яке це має відношення? Абсолютно. До того, чим ми займаємося сьогодні. Україна дійсно так. Зараз, як на мене, неспроможна повністю забезпечити себе інженерно-технічним персоналом компаній, які будують дороги. От, скільки там говорили, от наші компанії мають побудувати. Шановні, у нас же 30 років руйнується система професійно-технічної освіти. Так само останні 20 років точно руйнується система підготовки інженерних кадрів. А де ви знайдете таку кількість фахівців, які все це будуть робити самостійно? Це раз. Далі. Україна, на жаль, всі ці 30 років абсолютно спокійно, так беззастережно знищувала власне виробництво техніки. У нас будівельна техніка яка переважно? Закордонна? Імпортована. Точно. На це теж потрібні гроші. І іноді простіше виняти іноземну компанію, яка цю техніку привезе із собою, а ми сплачуємо за роботи, ніж все це купувати і ставити на баланс. Але, знов-таки, потрібно рахувати, де і як. І от якраз ці самі місцеві дороги зазвичай ремонтуються і будуються вітчизняними компаніями. А ось дороги міждержавні чи загальнодержавного значення, їх підряди на їх будівництво, у нас виграють іноземні компанії, в тому числі. Так, пане Юрію, ну все ж таки, якщо ми повертаємося так до анонсування президентом, наскільки ці терміни, які він анонсував, і кошти збігаються, ну взагалі у реалізації, наскільки, на вашу думку, це все буде реалізовано? Важко сказати, наскільки.
Але це, в нього ще оці саме три роки каденції залишилося, правда? Ну і логічно було б, щоб ось всі ці три роки проєкт йшов і доводив, що він результативний. Тому що, ну, що б там хто не казав, зазвичай кожен президент бажає балотуватися на що? На другий термін. Ну, але Зеленський сказав, що він не буде балотуватися на другий Здається термін. Мені, що буде він балотуватися. От, думка за 5 років може змінитися. Ну, так. І відповідно, якщо цей проєкт буде успішний, це буде дуже добра стартова позиція для агітації його за себе на другий термін. Якщо не успішно, то навпаки. Так, найкраще це показати дії і їх реалізацію. Це найкраща агітація. Тому я не можу сказати, наскільки він буде успішно реалізований, але те, що президентові точно знадобляться результати цього проєкту, і він зацікавлений в тому, щоб цей проєкт, ну, принаймні, показав кращі результати, ніж те, що може знайти критика в корупційних діях, чому іншу, да? Тобто, коли в тебе з одного боку є звинувачення в корупції, а з іншого боку є дороги, які можна подивитися, по яким можна проїхатися, то звинувачення корупції залишаються в ЗМІ, а дороги залишаються для людей. Ну, хочеться просто, щоб ці дороги були якісні, а не так, ось тут один сезон є, а на іншому. Точно. І ще отут закінчиться зима, прийде весна, і подивимося, і що сталося з дорогами. Ще от мені це дуже просто, до речі, зараз. Так, таке питання, от пов'язане з Укрзалізницею. Також президент сказав, що будуть оновлюватися і вагони, і взагалі Укрзалізниця, шляхи. Наскільки реально взагалі це реалізувати? Тому що, як ми знаємо, ну, в Укрзалізниці вони також приймають власні рішення. І взагалі, ну, люди бідкаються, що, ну, дійсно незадовільне часом там і обслуговування, і... Це, ось тут проблема не стільки в коштах, стільки в організації процесу. Так. Наприклад, в бюджеті на цей рік закладені кошти на електрифікацію трьох ділянок. Це Київ-Василь-Київ, це Сміла-Черкаси. І частина там Київ-Житомир, якщо не помиляюся. Це саме про потяг ви говорите, чи про ремонт колії? Про ремонт колії і електрифікацію колії. Так, так. Для того, щоб, наприклад, там Київ і Черкаси могли зв'язатися експресом типу Інтерсіті. Ага. Зараз закінчується лютий. Гроші є. Роботи не розпочалися. А от чому? Тобто чи є координація влади проблема і Укрзалізниці? Не з грошима, да? Проблема із внутрішньою роботою Укрзалізниці. Чому так важко сказати? Давайте згадаємо, що весь минулий рік фактично Укрзалізниця існувала без керівника, да, і без правління. Да? І за ті декілька місяців, коли там призначено нового керівника, скоріш за все, зібрати все докупи і розібратися достатньо складно. От якби він на своїй посаді був, ну, принаймні рік, так, можна було вже дорікати. А він ще, ну, півроку на посаді. Тут розумієте, яка штука? З таким успіхом може постійно змінюватись керівництво і взагалі нема буде кого дорікати. Це залежить від Міністерства інфраструктури. І ось я, чесно кажучи, не розумію, що продовжує робити на своїй посаді діючий міністр інфраструктури, бо переважна більшість проблем якраз пов'язана з його постаттю. Давайте просто для початку почнемо з того, що Укрзалізниця на чотириденному робочому тижні. Давайте їх виведемо на повний робочий день. Так, вже починають потрошку переходити. Дивіться, вона перейшла на чотириденний робочий тиждень через те, що суттєво зменшилися обсяги роботи, зокрема, насамперед, щодо перевізки пасажирів. Тобто, якщо зменшення вантажів, воно не значне, то десь, ну, майже 50% зменшення пасажиропотіку вимагає якихось зустрічних дій. Пасажиропотік, та він зменшений, але ж за це, за цей же час можна було когось уже поставити, щоб хтось навів вже, в принципі, порядок. Теоретично все можна було зробити. Ну, теоретично в Україні все можливо, так, а на практиці... Але на ми практиці сподіваємось на краще і віримо, ми віримо в покращення, так, однозначно. Так, віримо в покращення. Ось бачите, вже ми поговорили, що дороги відремонтовані, вже їх значна частка. Ну, це не віра, це реальність. Реальність, так. Очікуємо, що ще багато буде наведено
зміну ладу, так, в інфраструктурних об'єктах, принаймні так пообіцяв президент, заявив про це. Ну, а ми будемо сподіватися, що так воно й буде. Вірно? Ну, звісно, ми будемо і далі вірити в покращення. У нас сьогодні у студії був економічний та політичний експерт Юрій Гаврилечко. Пане Юрію, дякуємо, що завітали до нас, знайшли час. Дякую за запрошення. Дякую за запрошення. Ні, ну дуже змістовно поспілкувалися. Все більше і більше українців починають довіряти інтернету, надають перевагу актуальності, швидкості. Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, там дуже і дуже цікаво. А ще, якщо дзвіночок натиснете, то взагалі ми будемо вам вдячні і будемо ще більше інформувати та веселити вас протягом дня. We'll be right back.